А вони працювали символічно, були правила проєкту. У нас ж немає дозволу на... Який дозвіл? Ми подали повідомлення згідно з цим трибуналом, що не перше питання діяльності громадських об'єднань. Ми зібрались сьогодні тут для того, щоб відправити нашого товариша, побратима по організації, в Росію до підтримку їхнього опозиційного руху маршу несвоєгласних, які кожного 31 числа на Тріумфальній арці в Москві проводять захід непокори. Чому наші дії такі сьогодні? Це пов'язано насамперед з тим, що новий режим в нашій державі стає свого роду авторитарним, так як і в Російській Федерації. Останнім часом починають забороняти і продовжують забороняти акції мирні зібрання громадян, як різних організацій, охоронних органів з приводу того, що в нашому повідомленні вказали, що їде на фарбу, почали вималювати свої перчатки і прикладати руки до поїзда. Що кому не зрозуміло? Думаю, люди, які зрозуміли, мене не зрозуміють. Тому міліція на сьогоднішній день хоче попередити таку і подальшому не допустити.